Яскравий, модний, з роликовим настроєм. На такого чоловіка перехожим важко не звернути увагу. А маленька чорнотека в руках підкреслює стиль. Так тренер із настільного тенісу поспішає на улюблену роботу. Знаряддя праці чекає. Одна ракетка собі, інша напарнику. Гру 79-річний спортсмен Сергій Волков називає «золотою». І це лише один з видів спорту, яким активно займається багато років. Взимку – піруети та ластівки. Козини. І я з 5-го класу. Да. Люблю фігури, я пишу, вас люблю. Наприклад, танцюю обов'язково. Це музику треба підібрати. От, обов'язково музику для катання. А влітку максимально на свіжому повітрі. Займаюсь плаванням. На центральному стадіоні погода саме те, що треба, аби поганяти м'ячик. Так і в спортивній формі себе тримає, а заразом і молодь привчає до здорового способу життя. Треба думати, як навчити молоде покоління. Навіть хлопці сюди ходять з Південно-Інститутського університету. Тобто вони заінтересовані в цьому. Вперше спробував свої сили юний Георгій. Я в теніс на столі граю не дуже, але мені сподобалося. Зіграти кілька партій з супертренером приходить не лише молодь. Серед учнів і однолітки. Треба побільше, почаще. От, а так, в общем-то, поки так от, натяжку. Усі, хто бодай раз спробував зіграти Сергієм Волковим, обов'язково повертається знову. На кінець у нас почалось відродження спорту, що діти, а також люди більш старшого віку можуть прийти позайматися, замість того, щоб діти сиділи в гаджетах. Директор стадіону Роман Головащенко лише радіє появі такого досвідченого колеги у своєму колективі. Для ветеранів спорту це прекрасне проведення часу. До того ж, він ділиться колосальним досвідом, який він здобув за ці роки. Для молоді це також надзвичайно цікаво та корисно. Тренер на робочому місці з 12 до 19. Каже, вік не перепона жити наповну та бути молодим не лише душею, а й тілом.